І зараз до нашого ефіру доєднується Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Добрий ранок, слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Почнемо з останніх повідомлень від Генштабу. ЗСУ відбили наступ військ РФ на 6 напрямках у Донецькій та Харківській областях. Атаки по Харкову, натиск російських військ на Донеччині, зокрема в районі Донецького аеропорту, Авдіївки. От про що це свідчить, ця активізація російських військ? Яка їх ціль? Лише нанести урон або є ще якісь тактичні цілі? Ну, більше схоже, що на більшості напрямків росіяни до певної міри видихлися, і наступальний потенціал їх втрачається. Вони намагаються зберегти сили до підходу поповнень, підходу боєприпасів. Втім, наступ продовжується. Основним напрямком зараз після таких серйозної відсічі на південь від Бахмуту. Вони сконцентрувались на Авдіївському напрямку, на напрямку від Донецького аеропорту, де продовжують наступати, атакувати, намагаючись створити умови для розширення наступу. Така ситуація на сході. На півдні були спроби таких локальних проривів в напрямку Миколаєва. Там також ворог відбитий, і там у нього значно складніша обстановка на західному березі Дніпра. Він фактично в кільці. Через ушкоджені мости частково рух транспорту зберігається, але значно він обмежений, що ускладнює логістику цього угруповання сил. І, власне кажучи, ворогу треба думати, що там робити. А от якщо говорити про ці 15 тисяч, армійський корпус, про який вони говорять, що вони утворили, наскільки він може посилити, на який напрямок вони його можуть кинути, чи вони його можуть розпорошити, як ви сказали, якщо вони йдуть в оборону? Ну, власне кажучи, от про третій армійський корпус, вони на нього дуже розраховують, але судячи з того, що потрібні їм сили і на сході, і на півдні, то в комплексі використати його як єдину ударну, такий ударний корпус використати не вдасться, я так думаю, і його сили будуть спрямовані і на південь, і на схід. Ну, крім цього армійського корпусу, який формується, ворог намагається перекидати резерви звідки в нього є. Зараз гласності стало відомо там про спробу повернути в Росію з метою спрямувати на фронт в Україні контингент їх так званий миротворчий в Казахстані. Там російські військові дуже бояться, що їх відправлять на війну, а на справжню війну. От, і те ж саме відбувається в Сирії, практично немає вже там російських військ, які можуть щось робити. Зі всіх куточків вони вишкрібають додаткові сили. І як ви тоді оцінюєте перспективи реалізації указу Путіна щодо збільшення чисельності російської армії наступного року до 2 мільйонів? Хоча фактично навіть нині в цьому році армія ж не була представлена мільйоном, 850 тисяч живих душ. І знову ж таки, от за рахунок чого поповнюватимуть, тому що так схоже, що від загальної мобілізації він вимушений відмовитися. І треба враховувати, що ця армія – це лише половина бойової часті, а решта – це ж частина забезпечення. От за які, от можлива реалізація цього указу і на що це вказує цей указ?
Ну, власне кажучи, останній раз він збільшував чисельність армії в 2018 році, і тоді до 1 900 000 там штатна чисельність армії була збільшена. Але треба розуміти, що таке штатна чисельність. Штатна чисельність – це кількість клітинок, грубо кажучи, в цій великій бюрократичній машині. Причому з цих 2 мільйонів більш військові, власне кажучи, це 1 000 000 там з копійками. А ще половина – це різні цивільні посади насправді. Це російська армія, це велика бюрократична машина для викачування коштів. От. І на ці 100 тисяч збільшення армії, де відбудеться збільшення військових, де цивільних, ще невідомо. По-друге, і військових, власне кажучи, з того 1 000 000, який за клітинками, грубо кажучи, скільки в бойових частинах, адже скільки в у всяких силових таких фейкових структурах, там наукових, дослідних, власне кажучи, якщо подивитись, то в Генштабі і Міністерстві оборони Російської Федерації офіцерів більше, ніж в повітряно-десантних військах і силах спеціальних операцій разом взятих. Так що орієнтуватись на це умовне збільшення російської армії не слід. Слід дивитись на те, як відбувається реальна мобілізація, як здійснюється поповнення тих підрозділів, які ворог втрачає людей, де ми вибиваємо, знищуємо орків, де вони будуть шукати нових. І тут ви правильно відмітили, що значна частина цього окупаційного угруповання вже це не кадрові військові, а різноманітні вагнерівці, чеченці, інші там якісь парамілітарні підрозділи з ЛНР, ДНР так званих. Власне кажучи, таке враження складається, що Путін же ж не може війну програти. От має її програти чи Пригожин, чи Кадиров. Я б сказала, не може визнати, що він її вже програв. Ну так. Але все ж таки, оцей указ, от головне питання, цей указ, на що він вказує? Росія готується до затягування війни, і кому це більш вигідно, нам чи їм, от саме на цей осінньо-зимовий період? Ну, власне кажучи, я не певен, що указ пов'язаний з затягуванням війни, ще раз повторюсь. Це певне переформатування якихось штатних одиниць. І мені здається, що росіяни насправді зараз зацікавлені в призупиненні військових дій на тих рубежах, які їм вдалося захопити, а згодом відновити сили, отримати таку оперативну чи стратегічну навіть паузу для відновлення сил, щоб з новим відновленим потенціалом накинутись на нашу батьківщину. Так що ми зацікавлені в розгромі російського угруповання в Україні, те, що зараз сформувалося тут, і, власне кажучи, зацікавлені в знищенні їх взагалі, витіснення з наших територій, повернення Донбасу, повернення Криму. Ну, я б хотів сказати, що було б ще непогано гнати їх далі на Кубань, але поки що казати цього не буду. Ви вже заговорили за південь, в нас є успіхи на тому напрямку. А от щодо референдуму, та напружена ситуація, той натиск, який вони відчувають від наших ЗСУ. Чи змінило бажання Путіна проводити референдум? Як це вплинуло на це? Чи все ж таки 11 вересня вони намагатимуться щось провести? Ну, власне кажучи, є різні там посили з того боку про те, що чи будуть вони проводити референдум, чи проведуть замість референдумів якісь опитування. На мою думку, власне кажучи, це ми не маємо зважати на те, що вони там вигадують. Фактично на окупованих територіях вони можуть проводити будь-які фейкові заходи, вони все одно будуть фейкові.
вони вже мають досвід Криму. І, власне, якщо 8 років тому вони вважали, що сфабрикувавши такий собі фейковий референдум, вони змусять весь світ визнати Кримський півострів частиною Російської Федерації, цього не відбулося. І вони це бачать. І, власне кажучи, це тільки додає до певної міри внутрішньої легітимності цим окупаційним адміністраціям. Втім, як тільки починає пахнути смаленим, то видно, що і самі росіяни знають і розуміють, що вони перебувають на окупованій території, що це не Росія. Є Росія, а є Крим. Те ж саме відбудеться і на нових окупованих територіях, якщо ми до того часу не звільнимо їх від орків. І ще коротко. Запорізька АЕС, місія МАГАТЕ, комісія вже сформована. Яких результатів від цієї місії ви очікуєте, яка вже цього наступного тижня, ну вже завтра, може прибути туди? Ну, великих якихось починів від МАГАТЕ очікувати не варто. Власне кажучи, це організація ООН, яка перебуває під значним впливом Російської Федерації. Втім, сам факт перебування місії МАГАТЕ на атомній електростанції значно зменшить вірогідність там безпреділу з боку російських цих загарбників. І це вже буде добре. Неймовірних, найстрашніших результатів це може дозволити запобігти. Я вам дякую за те, що в такий ранковий час до нас доєдналися. До нових зустрічей у прямому ефірі. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21».